Співробітники Служби безпеки України встановили ще двох мешканців Черкаської області, які вели активну антиукраїнську пропаганду, чим сприяли ворогу. За даними досудового слідства, проросійською пропагандисткою виявилась мешканка Черкас, яка виправдовувала збройне вторгнення Росії в Україну та підтримувала дії окупантів. Жінка поширювала у забороненій соціальній мережі матеріали, які героїзували російських загарбників та захоплювалась так званими досягненнями Росармії. У своїх публікаціях вона виставляла фото із злочинною символікою та пости в підтримку окупації Херсонщини. Ще одного ворожого інтернет-агента викрили кіберфахівці на Золотоніщині. В переписках в Телеграмі він відкрито підтримував окупацію міст України та злочинні дії загарбників, називав агресію РФ визвольною військовою спецоперацією, натомість дискредитував українську владу та сили ЗСУ.